Сьогодні вранці на пожежі в центральному міському районі загинув чоловік. Як повідомляють рятувальники, займання сталося в занедбаному будинку на вулиці Камчатській. В одній з кімнат під час гасіння пожежі знайшли тіло. Особу загиблого нині встановлюють. Було в занедбаному стані це житлове приміщення, тобто воно не використовувалось під житло. І, мабуть, людина там знайшла притулок, обігрівалась. Ймовірна причина все ж таки загибелі – це недотримання правил пожежної безпеки під час опалювання цього будинку.